У резиденції Санта-Клауса, що у Фінляндії, поповнення. Там створили крижану долину з культовими казковими персонажами – мумітролями. У долині є парк розваг, невеличкий бар, а також 1,5-метрові скульптури. Усе це з льоду. Головним експонатом став крижаний замок, прикрашений мумітролями. Саме ці химерні створіння є улюбленими казковими персонажами фінських дітлахів. Працюватиме долина аж до серпня.